Державні підприємства України терміново потребують державної підтримки. Про це заявив співголова політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко під час візиту до Харківської області. Де встиг побувати політики, з ким спілкувався, дивіться далі. Один з цехів Лозівського ковальсько-механічного заводу, де виготовляють корпуси для БТРів, тимчасово закрили. Все через борг Міноборони перед промисловцями. За словами директора заводу, вони виконали держзамовлення на 50 мільйонів гривень. Однак грошей не отримали й досі. При этом в производстве у нас находится больше, чем 34 сегодня корпуса. Цена каждого корпуса около 4 миллионов. Можете себе представить, какая накопилась задолженность. Даже за одруженную продукцию с нами тоже не рассчитались. Працівники заводу розповіли співголові опозиційної платформи «За життя» Юрію Бойку, що через цей борг у них затримуються виплати зарплат. Політик пообіцяв допомогти повернути гроші і не тільки. І наша задача, щоб правительство повернулося лицом до цього заводу, не заказували БТР, не заказували техніку десь в інших країнах, а підтримувати отечественного производителя. От тут підтримка отечественного производителя приобретає ключове значення. І ми цим будемо займатися. Державної підтримки неабияк потребує ще одне харківське підприємство «Укрспецвагон». Через брак фінансування, відсутність держзамовлень та втрати закордонних торговельних партнерів виробництво на підприємстві заморожене. Ми ходимо тільки на першу зміну. Вторую зміну у нас немає. Люди, деякі цеха стоять на простоях. Юрій Бойко переконаний, це підприємство можна врятувати, а для цього необхідні державні замовлення. Здесь должен быть обеспечено государственное финансирование или кредитование железной дороги. Потому что с учетом того дефицита вагонов, который сейчас есть по стране, не использовать мощность этого предприятия – это просто преступление. Юрій Бойко провів зустріч із сільгоспвиробниками. Аграрії нарікали, що вже 3 роки потерпають від рейдерських захоплень земель. Співголова опозиційної платформи «За життя» запевнив виробників, що його політсила завжди захищатиме українського фермера. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Новини телеканал «Інтер», Харківська область.